Кінь везе воза, на візку сіно. На сіні сидять Ваня і Маня. Маня задумливо: «Вань, послухай, як співають пташки». Ваня: «Які пташки? Ти краще помацай, що я придумав». У крихітному селі жила стара діва. Незважаючи на свій похилий вік, вона все ще була незайманою. Вона дуже цим пишалася. Вона знала, що її останні дні наближаються, тому сказала місцевому трунарю, що хоче мати на своєму надгробку такий напис: «Народилася незайманою, жила незайманою, померла незайманою». Невдовзі стара діва мирно померла, і трунар передав своїм робітникам те, що сказала стара пані. Чоловіки пішли вирізати напис. Ліниві негідники вважали напис надмірно довгим, і вони просто написали «Що жила, то даром». Двоє хлопців стоять у черзі, щоб потрапити до раю. Один обернувся і запитав іншого, як він помер. «Я замерз насмерть, а ти?» «У мене був серцевий напад». «І як це сталося?» «Ну, я підозрював, що моя дружина мені зраджує, тож після роботи я одразу пішов додому. Я піднявся на другий поверх в спальню і побачив, що моя дружина спить сама. Потім я збіг донизу і заглянув у всі схованки. Коли я біг назад сходами, у мене стався серцевий напад. Це наша доля. Чому? Якби ти зазирнув у холодильник на кухні, ми б обидва були живі». Дівчина йде на вечерю до батьків свого хлопця. Це її перша зустріч з родиною, і вона дуже нервує. Усі сідають і починають смачно їсти. Дівчина починає відчувати легкий дискомфорт через свою нервозність і запіканку з брокколі. Біль від газів майже доводить її очі до сльозотечі. Не маючи вибору, вона вирішує трохи полегшити своє становище і видає ніжний пук. Він був не гучним, але всі за столом почули пук. Перш ніж вона встигла зніяковіти, батько її хлопця глянув на собаку, який дрімав біля ніг дівчини, і сказав досить суворим голосом: «Шарік!». Жінка подумала: це чудово. І на її обличчі з'явилася широка посмішка. Через кілька хвилин вона знову почала відчувати біль. Цього разу вона не вагалася. Вона видала набагато голосніший і довший пук. Батько знову глянув на собаку і крикнув: «Чорт забирай, Шарік!». Жінка знову посміхнулася і подумала: так. За кілька хвилин жінці довелося знову дати волю. Цього разу вона навіть не подумала про це. Вона вгатила так, що звук був схожий на гудок поїзда. Батько знову з огидою подивився на собаку і закричав: «Чорт забирай, Шарік! Забирайся від неї геть, поки вона тебе не обісрала!». Начальник сказав своїй секретарці: «Я хочу зайнятися з тобою сексом, але я зроблю це дуже швидко. Я кину $1000 на підлогу, і поки ти нахилишся, щоб їх підняти, я вже закінчу». Вона подумала хвилинку, потім зателефонувала своєму хлопцю та розповіла йому цю історію. Її хлопець сказав: «Зроби це, але попроси в нього $2000. Потім збери гроші так швидко, щоб він навіть не встиг роздягнутися». Вона погоджується. Через півгодини хлопець телефонує дівчині та запитує: «Як справи, получилися?» Вона відповідає: «Цей покидьок використовував монети, тому я все ще їх піднімаю, а він все ще займається зі мною сексом». Лікар сказав чоловікові, що мастурбація перед сексом часто допомагає чоловікам довше витримувати акт. Чоловік вирішив: що за чорт, я спробую. Решту дня він провів, думаючи про те, де це зробити, перш ніж повернутися додому до дружини. Він не міг зробити це в офісі. Він подумав про туалет, але там було надто відкрито. Він розглядав провулок, але вирішив, що це занадто небезпечно. Зрештою, він знайшов рішення. По дорозі додому він зупинив свою вантажівку на узбіччі шосе. Він вийшов і заліз під неї, ніби оглядав її. Задоволений самотою, він розстебнув штани і почав гратися зі своїм слоником. Він заплющив очі і подумав про свою кохану. Коли процес наблизився до своєї кульмінації, він відчув швидке смикання за низ штанів. Не бажаючи втрачати свою фантазію, він тримав очі заплющеними і відповів:
Що? Він почув. Це поліція. Що там відбувається? Чоловік відповів. Я перевіряю задню вісь машини, вона зламана. Поліцейський відповів. Ну, тобі варто перевірити ще й гальма, бо поки ти там, то твоя машина покотилась з пагорба 5 хвилин тому. П'яний мужик валяється в калюжі навпроти жіночого монастиря. Черниці вилізли у вікна і глузують з нього. Мужик з усиллям волі піднімає морду з калюжі і кричить. «Та я завтра просплюся, прийду і весь ваш монастир перетрахаю». Наступного дня чоловік проспався, і йому стало соромно. Зібрався і пішов до монастиря. «Вибачте, будь ласка, перебрав я вчора, не знав, що говорив». Черниці хором. «Забирайся звідси нахрен!» – базікало. Після Різдва мати, перемиваючи посуд на кухні, слухала, як її маленький син грається зі своїм новим електричним поїздом у вітальні. Вона почула, як поїзд зупинився, і її син сказав: «Усі ви, сучі діти, які хочуть зійти, забирайтеся до біса зараз, бо це остання зупинка. А всі ви, сучі діти, які сідаєте, забирайтеся в поїзд, бо ми від'їжджаємо». Мати через шок сказала синові: «У нас вдома не прийнято такої лексики. А тепер я хочу, щоб ти пішов до своєї кімнати і залишився там на 2 години. Коли вийдеш, можеш гратися зі своїм поїздом. Але я хочу, щоб ти говорив чемно». Через 2 години син вийшов зі спальні та продовжив гратися зі своїм поїздом. Невдовзі поїзд зупинився, і мати почула, як її син сказав: «Усі пасажири, які виходять з поїзда, будь ласка, не забудьте взяти з собою всі свої речі. Дякуємо вам за те, що ви їхали з нами сьогодні, і сподіваємося, що ваша поїздка була приємною». Вона чує, як маленький хлопчик продовжує: «Тих із вас, хто щойно сідав у поїзд, просимо покласти всю свою ручну поклажу під сидіння. Пам'ятайте, що в поїзді не палять. Сподіваємося, що сьогоднішня подорож з нами буде приємною та розслаблюючою». Коли мати посміхнулася, дитина додала: «А тим із вас, хто розлючений 2-годинною затримкою, будь ласка, зверніться до сучки на кухні». Одного дня Лемко, Бойко і Гуцул йшли по лісі стежкою, коли раптом на них напало велике плем'я індіанців і збило їх з ніг. Коли вони прийшли в себе, то стояли біля трону вождя племені. Тоді вождь сказав: «Всі ви можете врятуватися, якщо знайдете 10 фруктів одного типу та принесете їх мені». Тож через деякий час першим повернувся Лемко з 10 яблуками. Вождь наказав йому, не змінюючи жодного виразу обличчя, засунути всі 10 яблук собі в дупу. У нього виникли невеликі труднощі з першим яблуком, і він почав плакати, намагаючись засунути наступне. Невдовзі його вбили. Пізніше прийшов Гуцул з 10 виноградинами. Вождь невдовзі наказав йому зробити те саме, що й Лемкові. Після 9-ї виноградини Гуцул почав сильно сміятися без видимої причини і був убитий. Вони вдвох невдовзі зустрілися на небесах. І Лемко запитав Гуцула: «Чому ти почав сміятися? Тобі ж лишилася тільки 1 виноградина, і ти б утік». Гуцул відповів, все ще сміючись: «Я не міг стриматися. Я побачив, як Бойко зайшов з ананасами». Подружня пара поспішає до лікарні, бо у дружини починаються пологи. По дорозі лікар каже їм, що він винайшов апарат, який розподіляє біль між матір'ю та батьком. Вони погоджуються на його застосування і їх проводять до палати, де підключають до апарату. Лікар починає з 20% розподілу на користь батька. Дружина каже: «О, мені насправді легше». Чоловік каже, що нічого не відчуває. Потім лікар збільшує тиск до 50%, і дружина каже, що боляче, але не так сильно. Чоловік каже, що все ще нічого не відчуває. Лікар, підбадьорений результатом, збільшує тиск до 100%. Чоловік все ще нічого не відчуває, а дружина дуже щаслива, бо тепер у неї немає болю. Народжується дитина, і подружжя повертається додому.
На порозі дому вони знаходять листоношу, який лежить і корчиться від болю. На борту літака, у якого виникли проблеми з двигуном, готуючись до аварії, було 5 людей, проте парашутів було лише 4. Усі задалися питанням, що робити, як визначити, кому дістануться парашути. Одна людина сказала, що вона найрозумніша істота, яка коли-небудь ступала на поверхню землі, і що вона занадто розумна, щоб померти. Тож вона взяла один із парашутів і вистрибнула з літака. Друга людина сказала, що вона занадто важлива, щоб померти. У неї є діти та сім'я, про яких потрібно піклуватися, і вони залежать від неї. Тож вона взяла один із парашутів і вистрибнула з літака. Третім був чоловік і сказав, що він занадто важливий, щоб померти, бо виживання його сім'ї залежить від нього. Він був головою сім'ї та єдиним годувальником. Тож він взяв один із парашутів і вистрибнув з літака. Зрештою, залишилося лише 2 і 1 парашут. Одним з них був 12-річним хлопчиком, а інша – 65-річним чоловіком. Старий сказав: «Синку, я прожив гарне життя, а ти ще занадто молодий, щоб померти. У тебе попереду довге життя, тож останній парашут твій». Хлопчик спитав: «Чому, дідусю?» Старий відповів: «Ну, залишився лише 1 парашут». На що малий відповів: «Діду, насправді залишилося 2 парашути». Старий схвильовано запитав: «Так? Як?» «Ну, – відповів хлопчик, – ти знаєш того хлопця, який вважав себе найрозумнішим і найвеличнішим серед усіх, хто ступив на землю? Так він схопив мій рюкзак». Монастир. А в ньому маляр підробляє. Молода черниця впала на коліна перед старшою сестрою і кається їй у сповіді. Мовляв, випадково зустрілася з маляром у лазні і побачила його грішне тіло. Запитала: «Що це?» Він сказав: «Це чарівне дерево життя. Якщо його торкатися, воно починає рости». Ну, доторкнулася вона рукою, і воно виросло. «Каюся, матір, каюся». «От грішник», – подумала стара. А мені сказав: «Чарівна флейта». Я півгодини в неї дула, так жодної ноти і не видула. П'яний мужик в азарті забігає в свою хату і кричить: «Ану, Ганько, скидай фуфайку!» «Що ти, Федю? В хаті ж не топлено!» «Скидай, тобі кажуть, ну!» Баба помучилася, якось стягнула фуфайку. «Так, а тепер скидай свої теплі чулки!» «Що задумав, дурень? Адже у вікно видно!» «Скидай, скидай, я вікно зашторю!» Баба помучилася, позіхнула, зняла. «А тепер, Ганько, скидай байкову ночнушку!» «Ти що, зовсім? Ти що задумав? День на дворі!» «Знімай, кажу, дурепа, а то ти мене знаєш!» Схлипуючи і голосячи, баба стягнула сорочку. Мужик довго і пильно дивиться на неї, а потім каже: «Тху ти, чорт! Не розумію. І що люди в цьому стриптизі знаходять?» Дружина прочитала, що для схуднення потрібно пити активоване вугілля. 2 неділю п'є. Чоловік чекав, результатів 0. І каже: «Ти добре прочитала інструкцію? Може, вугілля розвантажувати треба, а не пити?» Дістали 2 миші пляшку горілки, а закуски не знайшли. Прибігли до ворони, а та на дереві з шматком сиру сидить. «Гей, ворона, випити хочеш?» Так. Сир впав, миші закусили сиром. На наступний день миші знову. «Ворона, випити хочеш?» Ворона мовчить. Одна миша наливає горілку в склянку і запитує: «Тобі повну?» «Так». Сир впав, і миші знову з сиром. На наступний день миші знову вдаються і запитують: «Ворона, пити будеш?» Ворона мовчить. Миша наливає у склянку горілки і питає: «Тобі повну?» Ворона мовчить. «Ворона, ти що, думаєш, ми тебе знову обдурити хочемо?» «Так».
Мужик приходить в аптеку. Дайте мені якийсь засіб, щоб... Ну, ви розумієте. Коротше, щоб стояв бетонно. До мене сьогодні такі 2 дівчини прийдуть. Ось у нас є імпортне, новий засіб. Затрахон. Тільки що отримали. Бачите, ось написано «надзвичайно сильно стимулює лібідо і небувало підвищує потенцію». От-от, то, що треба, беру. На наступний день приходить ледве живий. Дайте якусь мазь від потертостей. А, це для ваших дівчат. Та ні, це для рук. Дівчата не прийшли. Приймають на роботу нову секретаршу. Директор середніх років пильно її розглядає. 3 дітей, говорить йому на вухо начальник відділу кадрів. Не може бути. В такої молодої і вже 3? Не у неї, а у вас. Затягнув мужик приятеля в сім'ю глухонімих. Ну, сидять на кухні, п'ють, закушують. Раптом дружина глухонімого дістає цицьку і хлоп їй на стіл. Глухонімий схопився, збігав у сусідню кімнату. Притягнув тещу, трахнув її, взяв парасольку і встав під душ. Мужик тихо офігіває і питає: «Чого це він?» «А, нічого!» Вона каже йому: «Сходи за молоком». А він їй: «Йоп твою мать, куди я піду? Дощ на вулиці». В одному купе їдуть мама, її дочка, солдат і прапорщик. Раптом гасне світло, і через декілька секунд чути міцний ляпас. Мама думає: «Молодець, моя доця, не дозволяє до себе лізти». Дочка думає: «Молодець, моя мама». Прапорщик домагався, і вона йому врізала. Прапорщик думає: «Тьфу, трястя твоїй матері, треба ж таке, солдат пристає, а я получаю». Солдат думає: «Задрав своєю уставчиною, хай тільки світло знову погасне, я ще раз тобі вмажу». У маршрутці молода мама намагається погодувати дитину грудьми. «Їж, а то дядькові віддам». Дитина трохи посмоктала і виплюнула. Мама знову: «Їж, а то дядькові віддам». Поруч мужик не витримує. «Ви, жіночко, вже визначайтеся, а то я 3-ю зупинку через вас проїжджаю». Лікар заходить в палату, де лежить молода симпатична жінка. «Доброго ранку. Роздягайтеся. Мені потрібно вас оглянути». «Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі». Так, знаю. Він і мені так сказав». Зібрав мозок, внутрішні органи на нараду. «Оголошується порядок денний. Нам треба терміново прибрати якийсь орган. Ваші пропозиції?» Стає член. «Короче, давай одну легеню приберемо, їх і так 2. Мозок. Не згоден. Легені нам знадобляться. Член не вгамується. «Тоді нирку». Ні, без них ніяк. Член. «Ну можна і... Мозок. Сядь задрав же, ти коли стоїш взагалі думати не можеш». Маленька 6-річна Марійка скаржиться матері. «Мамо, у мене болить животик». «Це тому, що твій шлуночок порожній», – відповідає мама. «Тобі було б краще, якби в ньому щось було». Того ж дня приходить її батько з роботи і скаржиться, що в нього весь день сильно болить голова. Марійка пожвавішала. «Це тому, що вона порожня», – сказала вона. «Тобі було б краще, якби в ній щось було». Дівчинка помітила, що в неї виросло волосся між ніг. Вона занепокоїлася і запитала маму про це волосся. Мама спокійно сказала: «Та частина, де виросло волосся, називається мавпочкою. Пишайся тим, що в твоєї мавпочки виросло волосся». Дівчинка зраділа і посміхнулася. За вечерою вона сказала сестрі: «А у моєї мавпочки виросло волосся». Її сестра посміхнулася і сказала: «Це нічого, моя вже їсть банани». Чоловік на прийомі у лікаря.
Лікарю, я чув, що можливо зробити таку операцію, щоб я не міг мати дітей. Зробіть, будь ласка, мені таку. Ну, мій дорогенький, таке рішення так з бухти-барахти не приймається. Сьогодні ви не хочете дітей, завтра захочете. Вам потрібно це все обсудити з сім'єю. Та-да, вже обсудили. Коротше, голосування таке. 2 проти, 15 за. Була одна літня пара, які в похилому віці помітили, що стають набагато більш забудькуватими, тому вирішила звернутися до лікаря. Лікар наказав їм для початку записувати речі, щоб не забувати. Вони пішли додому, і літня жінка попросила чоловіка принести їй миску морозива. «Можливо, тобі варто записати це», – сказала вона. Чоловік сказав: «Ні, я пам'ятаю, що ти хочеш миску морозива». Потім вона сказала чоловікові, що хоче миску морозива зі збитими вершками. «Запиши це», – сказала вона йому. І він знову сказав: «Ні, я пам'ятаю, ти хочеш миску морозива зі збитими вершками». Потім жінка сказала, що хоче миску морозива зі збитими вершками та вишенькою зверху. «Запиши це», – сказала вона чоловікові. І він знову сказав: «Ні, я зрозумів, ти хочеш миску морозива зі збитими вершками та вишенькою зверху». Тож він йде за морозивом і проводить на кухні надзвичайно довго, понад 30 хвилин. Він виходить до дружини та простягає їй тарілку з яйцями та беконом. Стара жінка якусь мить дивиться на тарілку, потім дивиться на чоловіка та запитує: «А де пудинг?» Переповнений автобус. В однієї пасажирки на руках сидить немовля, яке постійно плаче. Вона його заспокоює, а толку немає. Рядом сидить міліціонер. Терпів, та й говорить: «Дайте його мені, я вмію розмовляти з людьми». І точно, через півхвилини немовля замовчало. Мамаша: «Ой, велике вам дякую, як вам це вдалося?» Міліціонер: «Та як зазвичай, дубінкою». Заходить брюнетка до кабінету лікаря та каже, що в неї болить тіло скрізь, де вона до нього торкається. «Неможливо», – каже лікар. «Покажіть мені». Вона бере палець, натискає на лікоть і кричить від болю. Потім штовхає в коліно і кричить. Штовхає в щиколотку і кричить. І так триває скрізь, де вона торкається, вона кричить від болю. Лікар каже: «Ви ж не справжня брюнетка, чи не так?» Вона відповідає: «Ні, я пофарбувала волосся, я від природи блондинка». «Я так і думав», – каже він. «У вас зламаний палець». Батько лає сина за погану успішність у школі. «Чому в тебе суцільні 3 і 2 з усіх предметів? Куди ти поступиш після школи?» «У мене з географії 5», – з образою в голосі заперечує син. Батько: «Значить, будеш на заводі глобуси робити». Вичитує замполіт зв'язкову. «Ти ж, Маша, лише місяць, як у нас з'явилася, а вже всіх офіцерів у частині перепробувала. Так не піде. Я за цим стежити поставлений. Жити у нас можна з ким хочеш, але тільки з одним, щоб це блядством не називали. Ну, давай, визначайся. З ким будеш?» «Визначилася, товаришу замполіт». «І з ким?» «З черговим по частині». 2 хлопців затримали за куріння травички, і в п'ятницю вони постали перед суддею. Суддя сказав: «Ви ще молоді, і я не хотів би відправляти вас за ґрати. Я даю вам шанс виправитися. Я хочу, щоб ви присвятили вихідні роз'ясненню шкоди наркотиків і переконали якомога більшу кількість молодих людей припинити їх вживання. Чекаю вас у понеділок у суді». У понеділок обидва прийшли до суду. Перший каже: «Ваша честь, я переконав 17 осіб назавжди зав'язати з наркотою». 17 осіб? Чудово! І що ви їм сказали? Я скористався діаграмою, ваша честь. Я намалював 2 ось такі кружечки і сказав їм, що це велике коло, ваш мозок до наркотиків, а це маленьке коло після наркотиків. Чудово, сказав суддя. А ви? Запитав він другого.
Ну, ваша честь, я переконав 156 осіб назавжди зав'язати з наркотою. 156 осіб? Неймовірно. І як вам це вдалося? Ну, я використав той самий підхід. Малює 2 кружки. Я сказав, що маленький кружок – це ваше очко до в'язниці, а великий – після. Рядовий Іванов, що ви робили у звільненні? Я пішов у парк і познайомився там із дівчиною. Я сподіваюся, ви її проігнорували, як я вас наставляв? Так точно, товаришу прапорщик. А потім я пішов у музей і там теж познайомився з дівчиною. Ви і її проігнорували? Так точно. А потім я пішов у кіно і там також познайомився з дівчиною. А її, я надіюсь, теж проігнорували? Так точно, товаришу прапорщик. 4 рази в туалеті кінотеатру в перериві між серіями. На лавці в центрі Києва сидить небагато одягнений мужичок середніх років. Повз нього дефілює елітна ескортниця. Помічає погляд мужика, спрямований на її принади, і вирішує підколоти. «Мужик, не розпускай слину, я коштую $1000. А скільки ж ти важиш?» У дівчат таке не запитують, це непристойно. Ну вибачте, я просто хотів дізнатися, скільки за кіло. 2 блондинки прийшли на лекцію із зоології. Лектор. А зараз я розповім вам про акул, які жили мільйони років тому. Одна блондинка запитує іншу. А як цікаво вони могли жити мільйони років тому, якщо Землі всього 2025 років? А друга їй відповідає: ти що, зовсім дурна? Акули ж живуть у воді, а не на землі. Мати пішла забирати свою доньку з початкової школи і застала її, коли вона стояла на руках біля стіни. Коли вони сіли в машину, мати сказала: «Люба, я б хотіла, щоб ти цього не робила, бо хлопчики можуть бачити твої трусики». «Добре, матусю», – відповіла дівчинка. Наступного дня мати помітила, що руки її дівчинки виглядають брудними. Тому вона запитала: «Ти ж більше не стояла на руках і не показувала цим хлопчикам свої трусики?» «О ні, матусю», – відповіла донька. «Чесно? Я їх спочатку зняла». В дитячому садочку вихователька запитує 3-річного хлопчика: «Вовочка, ким працює твій тато?» «Він соліст». «А де він співає?» «Він не співає, він солить капусту, огірки та помідори». На телегрі. Хто хоче стати мільйонером? Прапорщик дійшов до фіналу з призом у 3 мільйони рублів. І йому належало відповісти на запитання: який птах не в'є гнізда? А. Горобець. Б. Ворона. В. Лелека. Г. Зозуля. Прапорщик користався дзвінком другу полковнику, який підказав йому, що це зозуля. Обмиваючи виграш, прапорщик запитав: «Звідки ви знали, що це зозуля?» На що полковник відповів: «Тому що вона живе в годиннику, ідіоте». Дружина красується перед дзеркалом і каже чоловікові: «Я сьогодні була у лікаря, і він сказав, що у мене груди, як у 20-річної дівчини». «А, про 50-річну дупу він нічого не говорив?» «Ні, про тебе він не питав». Зібралися якось креативщик, піарник і технар. Креативщик каже: давайте зробимо небачену ракету. Піарник продовжує: ця правильна ракета правильних людей стане символом єдності, непорушності і прогресу. А технічний фахівець починає перераховувати. Нам знадобляться інженери, робітники, виробничі потужності, метал, паливо. Перші двоє дивляться на нього здивовано, а потім хором: ось хто заважає нам зробити ракету.
Зеленський якось їхав в автомобілі по українській глибинці в компанії 2 або 3 колег-політиків. Водій заблукав, і Зеленський, побачивши на узбіччі пішохода, наказав шоферу під'їхати до нього і зупинитися. Опустивши скло, запитав незнайомця: «Чоловіче, чи не підкажете, де ми зараз знаходимося?» «У машині», – буркнув той і побрів собі геть. А президент звернувся до своїх супутників: «З цієї людини вийшов би ідеальний депутат парламенту». Його відповідь була короткою, точною, зрозумілою і по суті справи. І в той же час абсолютно марною. Чому я розлучився? Минулого тижня був мій день народження. Моя дружина не привітала мене з днем народження. Мої батьки забули, як і мої діти. Я пішов на роботу, і навіть мої колеги не привітали мене з днем народження. Коли я зайшов до свого кабінету, моя секретарка сказала: «З днем народження, шефе?» Я відчув себе таким особливим. Вона запросила мене на обід. Після обіду вона запросила мене до своєї квартири. Ми пішли туди, і вона сказала: «Ви не проти, якщо я на хвилинку піду в спальню?» «Добре», – сказав я. Вона вийшла через 5 хвилин з іменинним тортом. Моя дружина, мої батьки, мої діти, мої друзі та мої колеги кричали «Сюрприз!», поки я чекав на дивані голий. Як я відмітила свій день народження? На свій день народження мені випало бути на роботі. Під час обіду я з'їла 3 тарілки квасолі, я знаю, що не слід було цього робити. Коли я повернулася додому, мій чоловік здавався схвильованим, побачивши мене, і захоплено вигукнув: «Люба, у мене сьогодні для тебе сюрприз». Потім він зав'язав мені очі та підвів мене до мого стільця за столом. Я сіла, він положив мені серветку на коліна, і саме тоді, коли він збирався зняти з мене пов'язку, задзвонив телефон. Він змусив мене пообіцяти не чіпати пов'язку, доки він не повернеться, і пішов відповісти на дзвінок. Квасоля, яку я з'їла, зробила свою справу, і тиск ставав нестерпним, тому поки чоловіка не було в кімнаті, я скористалася нагодою, перенесла вагу на одну ногу та відпустила іншу. Це було не тільки голосно, але й пахло так, наче мусоровоз переїхав з кунца перед сміттєзвалищем. Я взяла серветку з колін і енергійно розмахала повітрям навколо себе. Потім, переступивши на іншу ногу, я відірвалась ще 3. Сморід був гірший за протухші качині яйця. Налаштовуючи свої вуха на розмову в іншій кімнаті, я продовжувала так запускати атомні бомби ще кілька хвилин. Задоволення було неймовірним. Зрештою, телефонні прощання сповістили про кінець моєї свободи. Тому я швидко ще кілька разів обмахнула повітря серветкою, поклала її на коліна та знову склала на ній руки, відчуваючи велике полегшення та задоволення собою. Моє обличчя, мабуть, було втіленням святої невинності, коли мій чоловік повернувся. Вибачаючись за те, що так довго не виходив, він запитав мене, чи я піддивлялась крізь пов'язку на очах, і я запевнила його, що ні. У цей момент він зняв пов'язку з моїх очей, і 12 гостей за вечерею, які прийшли привітати мене, прикривши носи руками, хором вигукнули: «З днем народження!» По дорозі на весілля молода пара потрапляє у смертельну автомобільну аварію. Пара опинилася біля воріт на небесах і стали чекати на святого Петра, який повинен був провести їх до раю. Чекаючи, вони почали розмірковувати, чи можуть вони одружитися на небесах. Коли з'явився святий Петро, вони запитали його про це. Святий Петро сказав: «Я не знаю. Це вперше, коли хтось мене про таке запитує. Дозвольте мені сходити дізнатися». І пішов. Пара сиділа, чекала і чекала. Минуло 2 місяці, а пара все ще чекала. Чекаючи, вони почали розмірковувати, що станеться, якщо з їх одруження нічого не вийде. Чи можна розлучитися на небесах? Ще через місяць святий Петро нарешті повернувся, виглядаючи дещо пошарпаним. «Так», – повідомив він парі, – «ви можете одружитися на небесах». «Чудово», – сказала пара, – «але ми посиділи 3 місяці, подумали, а що якщо щось не вийде? Чи можемо ми також розлучитися на небесах?»
Святий Петро, почервонівши від гніву, кинув планшет на землю. «Що трапилося?» – спитала перелякана пара. «О, Господі!» – крикнув святий Петро. «Мені знадобилося 3 місяці, щоб знайти тут священика. Ви хоч уявляєте, скільки часу мені знадобиться, щоб знайти адвоката?» Марія, побожна християнка, вийшла заміж і мала 15 дітей. Після смерті першого чоловіка вона знову вийшла заміж і народила ще 15 дітей. Через кілька тижнів після смерті другого чоловіка Марія також померла. На похороні Марії священик подивився в небо і сказав: «Нарешті вони зустрілися разом». Її сестра, яка сиділа в першому ряду, сказала: «Вибачте, отче, але ви маєте на увазі її та її першого чоловіка, чи її та її другого чоловіка?» Священик відповів: «Я маю на увазі її ноги». У двері дзвонять 2 черниці і, проникливо дивлячись в очі чоловікові, що відкрив двері, запитують: «Молодий чоловіче, скажіть, ви вірите в Бога?» Молодий чоловік похмуро: «Ні». Черниці ще більш проникливо: «А чому?» Той тяжко зітхає і каже: «Дівчата, ось у мене зараз в холодильнику є пляшка горілки. Хочете випити?» У черниць зникають посмішки. «Ні». Чоловік дуже проникливо: «А чому?» Двоє кумів вирішили сходить по бабам. Але так як в селі була одна гуляща одарка, то пішли обоє до неї. Перший кум заходить у спальню, виходить через 10 хвилин і каже: «Бляха, моя дружина краща за неї». Заходить другий кум, і він виходить через 10 хвилин і каже: «Знаєте, куме, ваша дружина дійсно краща». Чоловік побачив напис на дверях жіночого монастиря: «Секс з молодими черницями – $500». Постукав, відкрила чарівна черниця, взяла гроші і каже: «Я поки приготуюся, а ви пройдіть, будь ласка, коридором до останніх дверей праворуч». Чоловік швидко прослизнув до вказаних дверей, відкрив їх, знову опинився на вулиці, двері за ним зачинилися. Обернувся і побачив на дверях табличку: «Сьогодні вас відтрахала сестра Марія». Син вождя племені запитує батька: «Тату, як батьки вигадують імена для своїх дітей?» Батько відповідає: «Ну, синку, в ніч перед пологами матері батько йде в ліс і там ночує. Коли він прокидається наступного ранку, перше, що він побачить, так вони і назвуть свою дитину. Тому твою сестру звати Ширяючий Орел. А чому ти про це запитуєш, ведмежа какашка?» Село. Син каже батькові: «Батьку, я вже нібито дорослий, хочу одружитися». «І в чому проблема?» «Ну, розумієш, однієї дружини мені замало буде. Мінімум треба 6. «Ну, 6 то 6, тільки трохи почекай. Зараз сінокіс, завтра косити починаємо, потім поговоримо». Покосили день. Увечері присіли відпочити. Син батькові: «Батько, я вчора трохи погарячкував щодо 6 дружин. 4 буде в самий раз». «Пізніше поговоримо. Завтра знову зранку косити будемо». Ще день попрацювали, син батькові ввечері: «Батьку, так 4 дружини – це забагато. Ось 2 – це саме те, що треба». «Пізніше, пізніше. Завтра працювати. Спи давай». Ще день ударної праці. Увечері син буквально падає і до батька: «А знаєш, батьку, а навіщо взагалі одружуватися? Нам з тобою мамки на 2 вистачить, поїсти зварить і добре». 3 монахині похилого віку розповідають про своїх дітей, залишених у світі. Перша: «У мене син став священиком, його називають «Ваша преподобність». Друга:
Мій син став єпископом, його величають «Ваша преосвященність». Третя мовчить. Двоє перших штовхають її ліктями. «Ну, що ж ти?» Ай, мій син грішний, працює в стрип-барі. Але коли він йде по подіуму, навколо кричать «О, Боже!». Молодий чоловік заходить до аптеки, щоб купити презервативи. Аптекар каже йому, що презервативи продаються в упаковках по 3, 9 або 12 штук, і запитує, які саме хоче молодий чоловік. «Ну, – каже він, – я вже деякий час зустрічаюся з дівчиною, і вона дуже гаряча. Я хочу презервативи, бо думаю, що сьогодні саме той вечір. Ми вечеряємо з її батьками, потім підемо кудись, і вона мене обов'язково захоче. Я знаю, що вона хоче мене постійно, тому краще дай мені упаковку з 12 штук». Молодий чоловік купує презервативи та йде. Пізніше того ж вечора він сідає вечеряти зі своєю дівчиною та її батьками. Він запитує, чи може він помолитися перед вечерею. Йому дають згоду, і він починає молитву. Молитва затягується на довгий час. Дівчина нахиляється до нього і каже: «Ти ніколи мені не говорив, що ти така набожна людина». Він нахиляється до неї і каже: «А ти ніколи мені не говорила, що твій батько аптекар». Сидячи на задньому сидінні таксі, черниця помітила, що водій поглядає на неї. «Не хочу вас образити», – сказав він, – «але я завжди мріяв поцілувати черницю». «Ну, добре», – відповіла черниця, – «але тільки, якщо ви католик і неодружений». Водій сказав, що так і є, і тоді черниця поцілувала його в губи довгим і пристрасним поцілунком. Чоловік прийшов в екстаз, але потім заплакав. «У чому справа?» – запитала черниця. «Вибачте мене, сестро, але я згрішив. Я збрехав вам. Я одружений, і я єврей». Черниця відповіла: «Нічого страшного. Мене звати Колян, і я їду на маскарад». Офіцер зупинив рядового, який без діла тинявся у дворі перед казармою. «Чому ви нічим не зайняті? Чому ви тут без діла тиняєтеся? Ким ви були в цивільному житті?» «Я був заступником начальника відділу в торговій фірмі». «Підлеглі у вас, звичайно, були?» «Так точно, 10 осіб». «І що б ви зробили, якби побачили, як ваш підлеглий тиняється без діла?» «Звільнив би, не замислюючись, негайно». Приходить Вовочка зі школи додому. Мама його і запитує: «Що сьогодні було в школі?» «Контрольна». «А кілька завдань було сьогодні на контрольній?» 15. «І скільки ти вирішив неправильно?» «Тільки одне». «Молодець! Решту, значить, правильно?» «Ні, решту я вирішити не встиг». Одного вечора. «Чуєш, ChatGPT, мені набридла робота в офісі по 8 годин, 5 днів на тиждень за 30 тисяч гривень. Знайди мені іншу роботу з більшою зарплатнею». «Добре, зроблю». О 6 годині ранку. «Вставай, збирайся на нову роботу, треба встигнути до 8 години». «Так я зі старої ще не звільнився». «Я як знайшов нову, вночі твоєму начальнику смс відправив. Сам працюй за такі копійки». «Так я на новій навіть співбесіду не пройшов». «Тебе взяли відразу, як прочитали твоє резюме». «Ух ти, і таке можливо?» Фірмі були потрібні 2 вантажники. Робота через день по 12 годин за 20 тисяч на місяць. Я написав у твоєму резюме: можу працювати щодня за 35 тисяч на місяць. У церкві? Отче, а у вас в церкві можна покемонів ловити? Іди геть, окаянний. А за гроші? Чому ти не сказав, сину мій, що вони у тебе православні? Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо